Десятиріччя творчої діяльності Алла Івашина відзначила сольним концертом в Івано-Франківському обласному музично-драматичному театрі. За ці роки багато чого змінилось, зізнається співачка. Була і спроба поспівати солісткою у складі рок-гурту, і творчі експерименти, пошуки власного стилю та команди. Зараз в мене вже свої високопрофесійні музиканти, які зі мною співпрацюють, які мені пишуть пісні, які мені роблять аранжування, з якими ми на одній хвилі, незважаючи на те, що ми усі з різних куточків України і всі ми різного віку, але нас об'єднує одна мета, одна спільна мета – любов до музики. Вже близько року Алла Івашина працює з новою командою. Каже, ці люди перебувають з нею на одній хвилі та розуміють її. За цей час вона записала кілька нових пісень, дві з яких прозвучали під час сольного концерту. Рівно рік тому назад. Рівно рік тому ми у Києві з нею зустрілись 1 вересня. Тобто 1 вересня був рівно рік, як ми співпрацюємо. Окрім того, що я працюю у неї в колективі бас-гітаристом, а мій рідний брат барабанщик, я написав для неї як композитор 4 пісні. Омріяна команда з професійних музикантів, які, за словами співачки, в першу чергу стали для неї друзями, працює злагоджено. Тому про творчі плани Алла говорить впевнено, проте конкретики уникає. Будемо далі працювати, будемо знімати кліпи, будемо напрацьовувати знову ж таки новий музичний матеріал і щораз приємно дивувати шанувальників. Цього разу здивувати вдалося. Під час концерту відбулася презентація першого відеокліпу співачки на пісню «Не твоя», слова до якої написала Марина Родик, а музику сама Алла Івашина. Дебютний відеокліп зал зустрів оплесками.